Радикальна партія. Хто із депутатів спілкується з людьми, то точно повинен знати, що переважну частину свого бюджету більшість українців тратить на комуналку. Заробляючи копійчані зарплати, отримуючи мізерні пенсії, все життя чесно пропрацювавши, більшість віддають на ліки і на комуналку. Що треба зробити, щоб люди менше платили за житлово-комунальні послуги? Це перше питання – енергомодернізації. Тому що, наприклад, в бюджеті наступного року більше 70 мільярдів гривень на субсидії по житлово-комунальних послугах і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. І людям кажуть, ідіть у банк, беріть кредити, щоб поміняти котел, вікна, двері і так далі. Хто пенсіонеру в селі чи в місті дасть кредити? Чи сім'ї, в якої мінімальної доходи? Тому це повинно бути питання державної ваги і фінансування за рахунок коштів державного бюджету. Саме тому наша команда зареєструвала і добивається прийняття закону, щоб передбачити в бюджеті не менше 10% коштів, які йдуть на субсидію, спрямувати на енергомодернізацію, щоб за рахунок державного бюджету люди мали можливість поміняти котли, вікна, двері, теплотраси, котельні і за рахунок цього зниження споживання енергоносіїв і як наслідок зниження вартості житлово-комунальних послуг. Друге стратегічне питання для зниження вартості комунальних послуг – це питання енергонезалежності країни. Більше видобувати власного газу. Тому що коли ми купуємо дорогий імпортний газ, тоді це означає, що за це платить кожен українець. Саме тому за ініціативою команди Радикальної партії. Минулого тижня було знижено суттєво до 12% і до 6% рентну плату на видобуток газу. Чим більше ми будемо видобувати газу, тим менше валюти будемо виводити за кордон. Отже, буде стабільна гривня, стабільні ціни, а не той бардак, який сьогодні через хаос і безвладдя, і безвідповідальність влади, і корупцію діється із курсом гривні, коли люди зубожіють і кожен за це платить. Окремо я хотів би зупиниться у питанні енергонезалежності на вугіллі. От деякі корисні ідіоти блокували Донбас. Розказували, не подобається українське вугілля. До чого доблокувались? У цьому році 17 мільйонів тонн вугілля купили з Росії. Заплатили більше 2 мільярдів доларів. Я питаю, де тут український інтерес? Власні шахтарі без роботи, бюджети без податків. Україна втратила щороку 2 мільярди доларів валютної виручки, 40 мільярдів гривень податків, сотні тисяч людей залишилися без роботи. Платимо російським шахтарям за російське вугілля. Ви маєте, ті, хто блокував і робив антиукраїнські речі, ви маєте нести за це у першу чергу політичну відповідальність. Тому що кожен українець від цього постраждав. І сьогодні в тарифах ми платимо, у тому числі і за вартість російського вугілля. Просто неприпустима політика, як... 30 секунд. Закінчили.